Значить, я хотів би відзначити такі два таких важливих моменти для того, щоб мати ту державу, яку ми хочемо. Першу, попередній доповідач дуже влучно зачепив, це треба мати людину. І ми дійсно мусимо мати людину, яка відповідала би за свої дії, яка не боялася би брати відповідальність на себе, і яка хотіла би самостійно вирішувати життєві питання. Ви не забувайте, що ми мали 70 років радянської влади, яка намагалася формувати таку людину, яка би дивилася в рот владі і дякувала владі за те, що влада дає їй правою рукою, лівою рукою той кусок хліба, який правою вона в неї забирає. Влада формувала не самостійних людей. І це не можна зробити, змінити в один момент. Для того, щоб мати суспільство такого типу, як ми хочемо, треба мати людей, які готові приймати рішення самі на своєму місці і готові за ці рішення відповідати. Ми сьогодні цих людей багато не маємо, ми дуже багато маємо таких людей, які от вибори йдуть, вони кажуть, та хай до нас прийде депутат і хай він зробить нам те. От прийшов до нас кандидат в депутати, а він нам парти до школи завіз. Ні, не завіз, ну то йди геть, ми тебе не хочемо знати. Нам потрібні люди, які би самі могли би вирішити це питання. І з партами, і з всім іншим. І це вже є друга сторона справи. Це структура держави, яку ми хочемо. У нас сьогодні структура держави є в, скажімо, сенсі грошовому, в тому, як грошові потоки йдуть в нашій державі, є тоталітарною. Всі гроші йдуть в Київ, а звідти з Києва вони невеликими струмочками розподіляються на місцевий рівень. В тих державах, про які ми говоримо, як зразки демократії, там трошки інакше відбувається. Там гроші спочатку йдуть в місцевий бюджет, а звідти вони знають, що вони якусь частину повинні віддати в державний бюджет на оборону, там, на функціонування державного апарату, там, на функціонування судів і таке інше. Тому там зовсім інакший погляд людей на ті гроші, які вони платять зі своєї роботи. Крім того, я особисто вважаю, що в нас дуже багато змінилося би, якби у нас податки були персоніфіковані. Розумієте, у нас ніби, хто виробляє національні добра, з яким беруться податки, то працюючі. А ви думаєте, що ті працюючі, які працюють, вони знають, скільки їхньої праці забирає в державний бюджет держава? Це ж не є тільки той прогресивний податок на зарплату. А інші податки, які забираються, вони що? Ким вони виробляються? Працюючими чи не працюючими? Звідки вони беруться? І якби, скажімо, система оподаткування виглядала так, що ти, ось, пане Петренко, зробив в цьому місяці продукта, наприклад, на 10 тисяч гривень, і мусиш заплатити з цих 10 тисяч гривень, вироблених тобою, наприклад, 5 тисяч гривень бюджет, а 5 лишається тобі. То тоді би цей пан Петренко, який виробив цей продукт, він би цікавився, куди йдуть його ті 5 тисяч гривень, що в нього держава забрала. А сьогодні він не знає взагалі, скільки в нього забрали. І оце є дуже важливий момент того, що не розвивається свідомість громадянська всередині, бо громадянська свідомість, врешті-решт, це бажання людини піти до органу влади і спитати, слухайте, ви в мене тут гроші взяли, а як ви ними розпоряджаєтеся? А чому ви його пустили на це, а не на це? Адже так відбувається властиво в тих країнах, де розвинена демократія, спілкування людини з владою. Чому ви мої гроші використали не на те, що я хочу? І я буду голосувати за вас в тому випадку, якщо ви будете мої гроші використовувати на ті цілі, які для мене є пріоритетними.